прийшло на гуляння все село. Десь села святкує весело. Всім бажаємо здоров'я і господарства, щоб велося розквітав наш рідний край. Всім бажаємо здоров'я і господарства, щоб велося розквітав наш рідний край. Гуляємо, гуляємо весело, так як ми вміємо, як нас заведено. І щарочко, і так от за кусочку. Небо край, країни наче рай, але для мене рай залишиться мій край. Дарує коровина рубіни край нам, для мене Україна, для мене. Хай надалі процвітає наше село, народжуються, підростають діти, спокійно і захищено почуваються люди похилого віку. А ми, представники влади, разом з нашими сільгоспвиробниками, будемо робити все від нас залежне, аби їм допомогти у цьому. Від усього серця, від імені керівництва, засновника ПСП «Дружба», поздоровляю вас з цим великим святом. Дуже добре, що воно співпало із отжинками. Ви знаєте, що тяжкий рік був, і він ще продовжується. Але ПСП «Дружба» вирішила не міняти традиції і допомогти і сільському голові, і для людей. І знову звична траса, найрідніша, і найвідоміша, і найсвоя. На ній народжено найбільше віршів, бо близько новоселиця моя. Інформаційні знаки, знакування, знайоме все до літери мені. Зверну я вправо, вліво, без вагання. Цю трасу знаю наяву і вісні. І груша край дороги, і абрикоса, і струнка тополя, знаю їх усіх. Ледь стримую гіркі щасливі сльози, і не стримую, хай лється щедрий сміх. Бо пращурів земля любові гідна, не забувається до неї шлях. Моя земля – Семенівщина рідна, Полтавщина, хай святяться віках. Україна.
розчарування. Вареники, ліпеники, таші варениці, як побачить, усміхнуться вікна у світлиці. Чом ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама бачу, варенички, вареничків хочеш. Іде, іде, приймаченько, на ту точку свище. Ховай те, що хліб і сало, бо й не приймаченьще. Не успів вже, приймаченько, на лавочку сісти, наказала йому теща, не си курям їсти. Наказала йому теща, не си курям їсти, щоб ті кури поздихали, і хата згоріла. О, як мені приймацьке є, життя надоїло. На Україні була, є і буде тільки одна. Я до тебе, сину, такою полину, Україна далекі, крила миле легкі. Мене ти єдиний, мене ти єдиний. На земле не теряли, постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бесследно. Yeah.
Дорога моя колега, дорога моя подруга, а я не почула, щоб ви хлопали. Не мені, це не мені, це облески дійсно Надії Іванівни. Я просто подивилася на отой відремонтований клуб у Греблях. Я подивилася на отой відремонтований клуб у Товстому. Повірте мені, якщо раніше можна було знайти бригаду, що споляпали і все, то я просто знаю, який зараз труд знайти, зробити, проекти і так далі, і так далі. Дай Боже тобі здоров'я, терпіння, витримки. І я думаю, що у нас іще з тобою є час влюбити в себе тих, хто нас не любить. Знати, щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться. Щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою смішку і добрі життя на світ. Подаруй свою смішку, щоб навколо всіх зігріть. Важкий рік хотіли ми сокращатися трошки по святах, але ви бачите, ми ще додали для дітей, то що влітку у нас всі діти з міста приїжджають до бабусі і так далі. У місті такого немає, там приходиться, мабуть, в очі стоять платити. У нас ми зробили для діток таку радість, я не знаю, нормально чи ні, ну, в очеретувати було нормально, в других селах нормально, я думаю, діти відпочили, правильно чи ні? І те, що ну, ми маємо важливість раз у рік так зібрати село, щоб вони побачили сусідів, оділи те, що на свято, правильно чи ні, витрусили попіл, я думаю, воно того варте. Тому що грошей ба всього не посчитаєш, а спілкування, мабуть, це те, що нас відлічає від других жителів нашої планети, правильно чи?